Друзі, ставте вподобайка. пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Цієї ночі на київщині уламки дрона впали на територію одного з підприємств. Виникла пожежа, пошкоджено адмінбудівлю, ангар і три автівки. За даними телеграм-каналів, дрони цього разу летіли не тільки з Брянська та Криму, а й з території аеродрому Ліди. Попередні окупанти намагалися атакувати борис шахедами, пише телеграм-канал Білоруський партизани. Цілять по аеродромах Києва та мостах. Джерела пишуть про попадання в деяких. Місцях у відповідь білоруси також прокинулися від потужних вибухів. Горить база кожушки та авіабаза ліди куди. Прибуло балістичне озброєння. Таки дістали помста за Києво, десятки загиблих на аеродромі. Ліди телеграм-канали пишуть, що сьогоднішня нічна атака дронами це розвідка перед масованим ракетним ударом. Путін готується задіяти масовану атаку. У той же час і наші хлопці не сидять склавши руки. Востаннє окупанти намагалися атакувати Бориспіль балістикою. Пише телеграм-канал Білоруський партизан. Крім того, що білоруси що росіяни відпрацьовували. Ядерний удар по Києву комплексами з ядерними боєголовками наводили на цілі тренували здіяти та прикривати комплекти. Білорусь повністю під контроль на Росії. Ядерний удар, якщо її послідує, буде наноситись з мінська, стверджує телеграм-канали. Василь Рибников стверджує підступний напад українських ракет на мирні військові об'єкти РФ у розпал нової ядерної доктрини Путіна. Надзвичайно потішив пересічних росіян, що багато років жили надію на прекрасну атомну війну майбутнього, яка не лише змінить світ на краще, а й принесе їм просте людське щастя. Сьогодні перед Росією відкрилося вік. Но ядерних можливостей і понад усе русські люди в телевізорі переживають через те, що цей шанс може бути знову втрачений. Росіяни в соцмережах ставлять справедливе питання, коли ж вдарить Росія? Обурюється розмі. А такий собі капітан Дандикін їм цинічно відповідає: може не сьогодні, може завтра, а може післязавтра. Розумієте, найголовніше у цьому ділі, що помучилися, та скільки ж можна мучити простих руських людей? Очікуванням прекрасної ядерки, якщо ядерна війна не почнеться до інавгурації Трампа, то вона найближчим часом не почнеться. Взагалі сумно констатує праведник світу Олександр Дугін. На щастя, Владимир Путін розуміє ядерні прагнення російського народу, і все ось ось почнеться. Про це свідчить ціла низка вірних ознак. Насамперед, це звичайно велика ядерна доктрина, яку в Росії щодня то посилюють, то голосують, то підписують, то схвалюють, то запроваджують указом, таким чином не випускаючи з інформаційного поля місяцями. Також нещодавно зловісний сигнал заходу послала кроватка Путіна. Днями російські журналісти звернули увагу, що на одному з Кольних заходів російський президент з'явився у чорній краватці в зелену цяточку під блакитну сорочку. А це відсилання до моди часів холодної війни, карибської кризи та ядерної катастрофи. Страшний сигнал краваткою Путіна змусив боягузливих західних лідерів сховатися від нього по кутах, і це вони ще не бачили труси Путіна розмальовані проти газами. Та чиряк насраці у вигляді блідої поганки, вражаючи схожою на ядерний гриб. Ще зловіснішою ознакою стало урочисте оголошення про те, що Росія починає серійне виробництво мобільного. Ядерного укриття, кубем, що являє собою залізний вагончик, в якому жителі Росії можуть із комфортом у вагончику є елегантне очко, перечекати ядерну війну. Всім тим, хто думає, що це черговий нещадний російський розпил і що треба бути реально дурним. Щоб вірити буцім, то такий вагончик допоможе, можна порадити подивитися. Документальний фільм Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа, у якому Індіана Джонс опиняється у постелі Невада, на території якої американські імперіалісти проводять свої ядерні випробування, уздрівши, що за Океанські яструби скинули на нього ядерну бомбу. Індіана за мить до вибуху зачиняється у холодильнику, міцно тримаючи двері зсередини, трошки котиться у ньому вулицею через ударну хвилю. Виходить назовні ще більш здоровим ніж був, перемагає нацистів знаходить усілякі скарби. І навіть еліксир молодості для свого кумира Владіміра Владіміровича Путіна. Від перспективи, які відкриває руським людям, ядерна війна перехоплює подих, а всі інші, як відомо, просто здохнуть. Дуже красномовною ознакою підготовки до ядерного удару возмізді також. Можна вважати різке посилення психованості Дмітрія Медведєва. Так, цього тижня посол РФ у Великій Британії товариш Келін в інтерв'ю місцевому BBC заявив про те, редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.